Олексій Іжак, експерт з міжнародної безпеки, долучається до нас. Пане Олексій, вітаємо вас. Дивіться, яка вітаю, ситуація. Ну, вже статистика стосовно курсів валют і рубля, і гривні, вона показує те, що валюта заспокоюється. І це все, зважаючи на ту інформацію, яку от ми зараз отримуємо від офіційних джерел Російської Федерації стосовно того, що всі, хто перебував біля кордонів, або більша частина цих військових угруповань, вони повертаються на свої постійні бази. Чи погоджуєтесь ви з таким твердженням, чи можна вважати це офіційною інформацією і закінченням всього того, що ми відчували останні місяці, може навіть і більше? Ну, про це офіційно доповів міністр оборони Російської Федерації, президент Російської Федерації, знаходячись від нього на відстані там 10 метрів за столом. Він сказав, що скоро війська почнуть відводитись. І я думаю, це правдива інформація, тобто це такий сигнал, що Росія все ж таки не збирається розпочати війну саме у той день, коли назвали Сполучені Штати. Можливо, якби не назвали цей день, то було б щось. А коли назвали, Путін дуже не любить, коли їм маніпулюють і коли вскривають його плани. Тому от вирішили проголосити, що буде відведення військ. І зрештою, будь-яке накопичення військ, коли зимою війська виганяються у поля, і взагалі маневри зимою — це коштовна річ, і люди, персонал, вони втомлюються. Вже кілька місяців Росія маневрує, перекидає війська. Тобто є певна межа, за якою треба або починати війну, або повертати до казарм. І тут логічно, я думаю, це правдиво, що Росія принаймні частину військ поверне до казарм. Але треба пригадати, що у травні була така ж сама ситуація, була ескалація. Шойгу також заявив, що скоро війська будуть повернути до місць постійної дислокації, але повного повернення не відбулося, і потім почала ще одна ескалація. Тут, я думаю, ця ескалація, вона вщухне, але тут треба, я думаю, важливо, щоб ті переговори, які запустили Сполучені Штати, НАТО при підтримці України, консультації з Росією, щоб вони привели до стабільного рішення, яке унеможливить подальші такі ескалації. Пане Олексій, ми сьогодні зранку про це говорили. Я хочу вас ще раз запитати. Дивіться, чим далі від кордону з Росією, тим більше, як то кажуть, нагнітають цю атмосферу війни. Ми з наших ЗМІ, від наших розвідників, від нашого президента чуємо і бачимо інформацію про те, що вони кажуть, що військові біля кордонів є, але вони в невеликій кількості і навіть в меншій, аніж було до цього, там за рік, за півроку. І небезпеки нападу немає. Це офіційна інформація від офіційних джерел в Україні. Натомість від західних засобів масової інформації, ну просто в величезній кількості іде інформація: нападуть вже завтра. Це було і на Різдво католицьке, ми пам'ятаємо. В інші дати прогнозували: вже нападуть. Я хочу вас поцікавитись, хто нагнітає цю атмосферу? От хто головний зачинщик цієї війни? Європейські та американські ЗМІ чи російські військові? Чи разом? Ну, досі, навіть зважаючи на те, що сьогодні ми прочитали і побачили, що росіяни відходять від кордонів, досі виникає питання, а був ли мальчик? Ну, зараз, коли Шойгу сказав, що війська будуть відводитися, я думаю, про це вже можна говорити, те, що я хочу сказати. Це моя особиста думка, я її зараз висловлю. Мальчик був. Але тут треба просто всім пригадати, у чому полягає сила гібридної війни Путіна. У тому, що використовуються війська, але на цьому використанні військ там на 80-90% напластовуються інформаційні кампанії, які впливають і на політику, і на економіку, і на всі сфери життя. І просто впливають
просто впливають на Україну, на світ, і будь-який рух Путіна, навіть його натяк або сказав, або не сказав, весь світ останні роки приходив у рух, і всі боялися, що Путін що зробить, треба його заспокоїти, треба піти йому на поступки і щось таке зробити, щоб Росія була задоволена, бо вона не задоволена. І те, що відбулося десь у листопаді цього року, можливо, у грудні, відбулося така річ, що у Росії вибили з рук цей меч страху, який вона тримала в руках. Вона їм розмахувала і говорила, зараз всіх б'ю, використаю ядерну зброю, нападу на Україну. І от виявилося, що такий меч страху може бути і в чужих руках. І коли він опинився в чужих руках, і коли Росія побачила, що залпи з Блумбергів і CNN, вони впливають на російські ринки ще сильніше, ніж слова Путіна впливають на ринки України, він розгубився. Це було очевидно. Кремль розгубився, і вони не знали, що з цим робити. Війська накопичені, але вони вже не управляють інформаційною кампанією. І от, я думаю, ця тактика спрацювала. Зрештою, Росія зрозуміла, що з цим немає що далі робити, треба змінювати принаймні риторику і війська відводити, тому що це вже не працює так, як вони планували. Пане Олексій, все ж таки, про заяви міжнародних ЗМІ хочу вас запитати. Якщо я не помиляюся, Вашингтон Пост на своїй сторінці надрукував, це було, може, десь місяць тому, вони надрукували статтю з заголовком про те, що Росія вторглася на територію України. Дивіться тут, яка історія. Ну, це ж не може бути помилкою. Це людина, сіла якась, набрала цей текст, виходячи з якоїсь інформації, яку їй дали. Це не так помилково, я там розумію, але от там була і колись історія, що CNN надрукували Харків, Російська Федерація. Ну, навіть таке потрібно перевіряти, тому що це засоби масової інформації топові. Там повинно все перевірятися редакторами 10 разів, передивлятися в мапах і тому подібне. Чому з'являються такі офіційні дані з таких досить впливових міжнародних засобів інформації, що вже напала Росія, хоча цього не відбувається? Хто це набирає і навіщо? Це не офіційні дані. Я про це і говорив. Це з'являється тому, що офіційної інформації в Росії вже не існує. Там йде сплошний фейк. І от Росія зараз стикнулася з тим, що з нею борються тим самим такою самою зброєю. Тобто починати треба з іншого. Чому такі заяви про те, що Путін ось нападе, чому такі заяви, що завтра буде ядерний удар по Києву, чому вони з'являються в Росії, ніхто на це не реагує? Чому всі з цього нервують? І от зараз просто трапилось те, що трапляється в Росії. Це моя думка. Це елемент гібридної інформаційної війни, який був спрямований конкретно на Росію, на її керівництво. І нас зачепило, так, нас зачепило цією інформаційною кампанією, але зрештою ми бачимо, що Шойгу сказав, що війська відводяться. Пане Олексій, ми вдячні вам за ваші особисті думки, за ті, які ви висловили як експерт в нашому ефірі. Але погодьтеся зі мною або не погодьтеся, коротко, одним реченням. Все ж таки, за останній місяць запитань у відносинах світових більше, ніж відповідей. Ні, не погоджуюсь. Ніяких запитань немає. Росія має відвести війська і мають розпочатись переговори щодо контролю військової діяльності, можливо, контролю озброєнь з двох боків російського кордону. Це все, що треба вирішити стосовно питань європейської безпеки. Все інше – це мутна вода інформаційних кампаній. Я з вами погоджуюсь, пане Олексій. Ви як експерт в цьому знаєтесь, але звичайні люди, які щодня там їдуть на роботу у київських корках, вони все ж таки багато чого не розуміють. І, звісно, ця мутна вода і не дає їм це зрозуміти. Олексій Їжак – це експерт з міжнародної безпеки.